Постійні підтоплення, суцільне бездоріжжя та справжнісінькі водоспади під час злив. Так ще донедавна жили мешканці на селянському узвозі у Дніпрі. Серед них і пан Сергій, який мешкає тут вже понад 20 років. Розповідає, через погану дорогу та відсутність інфраструктури страждали і водії, і пішоходи. Проте силами місцевих вирішити проблему не вдалося. До 23 роки не було ніякої надіжди, що коли-небудь у кого-небудь дійдуть руки до цієї вулиці. В прошлом году я участвував вместе з жильцями в строительстві, в ремонті, в частичному ремонті цієї дороги. Вот. Естественно, мы не надеялись сами все сделать. Вот, понимали, что таким образом хотя бы привлечем внимание городской власти. Капитальный ремонт селянського узвозу стартував у травні поточного року. Впродовж кількох місяців щодня тут працювали зо 30 комунальників та спецтехніка. Прокладали нову дорогу, будували каналізаційний колектор та дощоприймачі. Асфальт зробили за сучасною технологією – бешовного з'єднання плит. При будівництві проекту столкнулися з большими трудностями, с отсутствием ливневой канализации, которая в проектах Советского Союза еще тут была. Пришлось укладывать все заново. Выполнено порядка 3600 квадратов бетонного покрытия дороги, 1400 квадратов асфальтного покрытия. Окрім автошляху та комунікацій, також облаштували бордюри. Зробили пішохідну зону, яку відокремили від узвозу металевим огородженням і уклали тактильну плитку. Зараз завершують монтаж освітлення. Ми завершили повну реконструкцію крестьянського спуску, починаючи з мая місяця. Городському бюджету це обійшлося реально в круглу суму, тому що це, скажімо так, не стройка віка, але це дуже серйозний інфраструктурний проєкт, 33 мільйона гривень. У нас установлено около 26 дождеприемников, 10 люков, то есть реально как бы этот объем работ мы провели и соответствующим образом мы эту проблему решили. У міськраді Дніпра кажуть, усі роботи на селянському узвозі фінішують до кінця тижня. Дар'я Пшенишна, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.